Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Феноменальний будинок. Мешканці будинку на вулиці Героїв Сталінграда, 17, живуть як під дощем. Квартири тут постійно топить. А все тому, що проєктанти забули передбачити в цьому будинку зливну каналізацію. У відчаї люди покликали народний контроль. Люди просять вплинути на комунальників, аби ті виправили архітектурну помилку і встановили в будинку водостічні труби. Чи зліва – ні, з криші – ні, зліва. Тобто, треба вокруг отак, ну, этот слив сделать, слив. Это делается такая, ну, сливная труба, как бы. А потом уже вот сюда вниз. А надо вот так вокруг дома, почти напротив каждого подъезда. Угу. Их надо очень много. Ну, вот 40 лет я живу, последние 20 лет плаваем. Карнизы все они попрогнивали, покидали. Бывает, что и по стенах тече, и так вот речкой тече все. Включає дах. Дуже просимо, якщо це хто зробить, то тільки буде подяка. Я на второму этажі живу. 4 этажа пройде, а потім тільки до мене попаде. У нас сирость в квартирі страшна, в гардеробах все цвіте. Тече прямо під окнами, отакі от озера стоять, а потім воно тече в підвал. Я багато разів обращалася в ЖИК наш. У мене ще було дерев'яне вікно. Оно згнило, потому что вода падала на козырек, и все это окно мне заливало и сгнило. Плитка кафельная, у меня от стенки отстает, потому что постоянная сырость. Мешканці будинку мусять власними зусиллями відводити стічні води. Я сама заделала вот этот шов, потому что текло в коридоре вода, у меня туда кухню воду собирала. Ми за свої гроші зібралися і зробили. І отут шов я зробила за свої гроші, 300 рублів заплатила і зробили тут шов. Дуже весело, коли так робиться. Дом у нас стоїть, і ніхто нічого не робить. В підвалі вода стоїть, помінутно визиваємо. Нічого не робиться. Я не знаю, куди гроші наші входять, непонятно. Тече криша, затікає до нас в квартиру і до інших сусідів теж. Козирьок розрушило. Я ось спеціально роблю козирьок. Треба зробити відлив, і тоді ми будемо жити добре, довго і щасливо. І сухо. В комунальному господарстві про проблемний будинок, звісно, знають. Журналістам народного контролю пообіцяли, внесуть пропозицію щодо встановлення водостічних труб у цьому будинку. Я як керівник житлово-експлуатаційної організації, я в кінці кожного року пишу проблематику на управління житлово-комунального господарства міста. Це питання тоді не стояло так гостро. На сьогоднішній день воно стоїть гостро. Я буду від себе, як керівник підприємства, яка на балансі якого знаходиться цей будинок, я буду вносити пропозиції стосовно реконструкції і встановлення водостічних труб. Якщо міняти, то це повністю, виходить, ми нарушаємо конструктив, який є, і треба повністю змінити конструктивну частину для того, щоб зробити. Це треба повісити жолоба, або підвісні, це зробити на карнізні зв'язки, а потім вже цепляти водостічні труби. Ми триматимемо це питання на контролі і перевіримо, як виконують свої обіцянки чиновники. Ярина Романів, Станіслав Людько, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.